пишуть нам. Я обов'язково найцікавіше буду читати. Представляю спікера цієї години. Це Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005 і 2010 роках. Пане Миколо, доброго вечора. Дякую, вітаю, що ви слава прийшли. Україні. Героям слава. Дякую, що ви прийшли до нас в студію. Значить, що розганяють російські телеграм-канали? Путін ухвалив рішення підірвати Запорізьку АЕС. Соцмережі спалахують цими повідомленнями. Наскільки серйозно можна ставитися до таких інформаційних вкидів з боку російських медіа? На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія не має успіхів на фронті. Вона використовує різні системи, і провокаційні, і інформаційні, для того, щоб збурити якраз, в першу чергу, наших партнерів щодо загрози якраз вибуху на Запорізькій АЕС. А це буде страждати не тільки Україна, але і наші, наприклад, турецькі партнери, європейські частково. Це вже переходить в іншу фазу протистояння, уже протистояння на ядерний рівень. От. І тому в даний момент він думає, що таким способом буде змушувати партнерів і нас до переговорів, нас будуть тиснути західні наші колеги, от, і зрозуміло, на умовах Російської Федерації. Тим більше вже звучать окремі оціночні судження, навіть з боку деяких чиновників НАТО, що от ми можемо, так сказати, деякі території залишити замін на вступ НАТО. Тобто такий зондаж іде з різних позицій. І особливо Путін тут задає стратегічний тон. Що, а що? В нього залишилося два поки аргументи. Це Запорізька атомна електростанція, підрив її, і провокація, і виток радіації, а це вже проблема уже і в Україні, і світу. І з іншого боку, це ядерна зброя. Тому перший етап вони використовують. Зрозуміло, що зараз вони цього не будуть робити, або будуть готувати провокацію під українським прапором. Це, скоріш всього, така буде модель, що ми начебто нанесемо удари. Тому готуються відповідно і озброєння, техніка українського виробництва, ідентифікації нами, може захоплено десь, або може інші періоди радянського, і зрозуміло, із або снарядами, або ракетами, які будуть тоді свідчити про те, що це начебто ми нанесли удар. От така великомасштабна провокація може бути. Спочатку і ПСО, як ми говоримо, а далі вже і реальні дії. От тому сьогодні дуже важливо, щоб наша розвідка системно відсіджувала такі якраз і дії, підготовчого формату. На опередження якраз ставить питання про здійснення контролю на АЕС при допомозі МАГАТЕ, ООН, так сказати, інших зацікавлених країн, які готові виступити якраз і гарантами, а з іншого боку включитися в комісію. А в першу чергу, я думаю, посилити представництво МАГАТЕ на самій же Запорізькій АЕС і мати повний контакт. Путін анонсується зустріч Путіна і Ердогана. І от ці заяви про те, що Путін ухвалив рішення підірвати Запорізьку АЕС, як вони сприймаються в Туреччині, як ви вважаєте? Я просто знаю Ердогана, що він намагається грати, так сказати, на різнопланових інтересах і в даний момент отримати від Путіна, що тільки сьогодні може. Це не тільки, так сказати, зернова угода Російської Федерації, не вступає посередником, а це, наприклад, і газові, так сказати, контракти потужні. Це атомна електростанція, яка контролюється Росією. Це С-400, яка, зрозуміло, поставлена Росією в Туреччині на противагу країнам НАТО, а це країна ж НАТО. Тому грає на цьому форматі, але грає начебто такий, знаєте, внутрішній посередник. Він і за суверенітет України з одного боку, і за те, щоб Крим повернути, а з іншого боку, під видом наче посередництва виграти в багатьох секторах і оборони, економіки, фінансів, туризму з Російською Федерацією. На жаль, так воно сьогодні є. Але в даний момент, коли провокація формується в плані підриву, це удар під дих Ердогану. Тому що Запорізька атомна станція – це недалеко від Туреччини. Це той формат, який сьогодні хвилює і Туреччину, але якщо ми беремо в плані ядерного клубу, не тільки країни НАТО, але й Китай, і Індію, і інші країни. Тому, я думаю, буде консолідована позиція щодо недопущення такої провокації, і Ердоган займе жорстку позицію проти. Ви сказали, що ви добре знаєте Ердогана. Розкажіть більше. Я проводив офіційні зустрічі, був главою делегації від імені розвідки. Є така модель, приїжджає глава розвідки і зустрічається з першою особою держави. Точно так, як і з Ху Цзінтао, з Сінзіпіном в Китаї, точно так же з Ердоганом двічі була зустріч якраз на вищому політичному рівні, крім інших форматів, де були клубні зустрічі. От. Він дуже прагматична людина, жорстка, прагматична і, зрозуміло, діє дуже послідовно тільки в своїх інтересах, не дивлячись на те, що займає країни НАТО або Європейського Союзу, де він являється і членом, або кандидатом члена Європейського Союзу. Він грає, так сказати, на різних протиріччях, включаючи Російську Федерацію, наприклад, Китай і треті країни. Але пріоритет, якщо ми говоримо, все-таки, ну, йде, зрозуміло, турецьким інтересам. Але я йому так і сказав, говорю, в свій час, коли вже будувалася електростанція, турецький потік, відповідно, ще тільки розмови йшли про С-400, говорю, ви не розкладайте, відповідно, яйця в одну корзину російську.
тому що це буде, так сказати, деструктивно, і Росія підніме, так сказати, це питання. От для того, щоб, по-перше, змусити Туреччину діяти в рамках, так сказати, російської політики і проти цивілізованих країн світу, в першу чергу, і, може, перспективи проти України. Очевидно, Ердоган прислухався. Він частково прислухається, зрозуміло, що він діє. Ми заключили ряд контрактів стратегічного рівня із Україною, тому він має сьогодні позитивну динаміку відносин з нашою державою. І що важливо, що він відстоює суверенітет держави і, зокрема, повернення Криму. Коли з'являються заяви про те, що Путін дав добро на підрив за ЕС, Путіну телефонують представники інших країн і кажуть, що не варто це робити. Сигнал про підрив атомної електростанції, сигнал про можливу підготовку застосування ядерної зброї – це надзвичайна ситуація. Навіть не буде гострої реакції, поки, може, зовнішньої, світового рівня, хоча вона також повинна бути. По всім каналам йде зараз попередження, зразу ж попередження. Це, в першу чергу, реагують якраз розвідки між собою, а це є канал неофіційний, навіть не МЗС. От передача якраз зворотних дій, недопущення таких провокацій з боку Російської Федерації і наслідки, які можуть бути. Наслідки, говорить, не для преси, що ми там занепокоєні, ми там якісь зворотні дії, там говорять конкретно. Буде провокація, будуть зворотні удари конкретно по Російській Федерації, якщо вони будуть застосовувати такі дії. Наприклад, по Чорноморському флоту, якщо це локального характеру. А якщо ядерна зброя, то по самій Росії, по самому центру прийняття рішень. Я от хочу вас запитати, як людину досвідчену, навіщо на гора в Росії видають такі заголовки? То про бойових комарів раніше говорили, сьогодні говорять про новий вбивчий вірус з боку України. Я б це не цитувала, але цей Інтерфакс посилається на заяву начальника військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил України Ігоря Кирилова. Він говорить про те, що є проекти під кодовою назвою UP-1 і UP-8, і в рамках цих проектів вивчалась можливість використання членистоногих для поширення різних інфекцій і вірусів убивчих. Можете мені пояснити оцей весь цю всю абракадабру? Тут така ситуація. Росія сама давно готується до ведення ядерної, хімічної і біологічної війни. Ага. Три види якраз озброєнь. Тому вона сьогодні хоче перекинути з хворої голови на здорову. От. В даній ситуації вона хоче посіяти серед росіян таку паніку і звинувачення Заходу, що дійсно, ну, питання ж не стоїть, що Захід якось наступає. Немає. Тому треба показати, що вони діють якось підступно. Ага. От, по-перше, вони скеровують Україну, начебто про Росію, захопити Російську Федерацію, подавити, знищити її режим і народ Росії, як вони запускають. Ну, абсурдні речі. А тут треба щось більш, знаєте, таке примітивне, яке сприймається умовно простим росіянам, ото в глубінки. Чого вони боються? Ну, якихось комарів. Так сказати, чи не стоногі, які появляться тут і прийдуть, і воно такі, знаєте, з рогами, і тим більше з якоюсь інфекцією там і все інше. Оце діє однозначно. Я вже було багато в Росії. Біологічну зброю. Росія розробляє і використовує прямо в локальних цілях біологічну зброю. Пам'ятаємо проти розвідників, ну це так сказати, окремі напрямки, але готується до глобальної війни. Три види озброєнь є повнокровні. І я прямо скажу, в плані ведення війни і в плані захисту вони працюють по всій програмі. І ядерна, і хімічна, і бактеріологічна, всі засоби, навіть антидоти, проти них відпрацьовано. Я просто знаю весь перелік на пам'ять по кожній виду діяльності. Тому в даний момент повнокровно готуються, але сьогодні готуються і для провокацій. Можуть навіть самі запустити якісь види так, вірусів, а тоді звинувачують, бачите, ми показували, запустять якимось літаком, наприклад, з території окупованої, скажуть, це з України прилетів, от ми вже і факти маємо. От такі провокації можуть бути. Ну, ми бачили, як Путін підривав вже цілі жилі будинки, от конкретно. Тому тут і питань немає. Якщо вони на рівні ООН, ні без, ні розказав про всяких комарів, про абсурд, але вчені Росії говорять, що такого не може бути, тому що в природі не може бути вибрати, ідентифікувати росіян на різних національностей, але не трогати будуть комарів українців, це просто абсурд. Але озвучують і Путін, і Небезня на ООН. Всі сміються, але вони тупо просувають. Ми сильні, ми це не дремо. Свідомість росіян, ну і інших. Якщо говорити про технічне, військово-технічне оснащення Росії зараз, що вони для нас готують? Ну, в першу чергу, зрозуміло, вони посилюють якраз складову ракет балістичного типу. Вони зараз дуже активізували контрабандну модель, отримують відповідно від Китаю, через треті країни від США, Німеччини, Японії і інших країн, 20 країн, які є поставщиками цих видів комплектуючих, які потрібні для «Ескандерів», «Калібрів», «Х-101», ми говоримо, це стара ракета, вона вже модифікована сьогодні, «Х-22», це якраз потужні ракети. Оце сьогодні виробляють. Да, небагато.
Їх сьогодні в совокупності десь 90-95 штук. Але це достатньо, щоб кожен місяць накривати і Київ, і інші міста нашої держави потужно ударяючи по цивільній інфраструктурі і просто плані, навіть акти помсти. Я вже не говорю там про інші об'єкти, і промислові, там, і аеродроми в деякій мірі намагаються Хмельницької області. Акти помсти – це коли наш дрон «Малюк» підбив корабель, ми отримуємо у відповідь удар по цивільній. Полетіли, наприклад, по Москві, вони зразу, так сказати, задіють ракети і дрони по нам. Тобто це в плані акт помсти. Але і масштабно, для того, щоб подивити дух українців. От тоді ж ми жорстко попереджували Путіна, що день війни, що ти розпочав війну, це кінець тобі, тому що іншу громаду, об'єднаний народ, не перемогти. От. І він розуміє, це реально. Він навіть злякався, він навіть в березні хотів заключити угоду. Пам'ятаєте про припинення? Так, я пам'ятаю, да, якісь зустрічі в Туреччині, знову ж таки. Він розумів, що не буде перспектив, але побачив, що в даній ситуації це падіння режиму і включився все-таки в затяжну війну. Альтернативи йому не було. Тому він в даній ситуації зараз намагається любим чином показати, що він все-таки буде добивати дух народу. Бити по всім, так сказати, житловим кварталам, по цивільним об'єктам, ну по всьому, по садикам, по школам, це йому нічого не грає ролі. Тільки, щоб люди здавалися і вимагали від влади переговорів на умовах Росії. Так же само вони оперативно діють і по Європі, от, і по багатьом третім країнам-посередникам, включаючи Китай, Туреччину, ми говорять, ну не говорячи про різні африканські країни, про те, що він давив по повній програмі, щоб з всіх боків організувати такий тиск. Всі зрозуміли вже позиція агресивної Росії і цього Путіна, що він сьогодні буде нарощувати ресурси і наносити ці удари по нашим об'єктам, особливо цивільним. Але єдина альтернатива – це, зрозуміло, посилення наших систем ППО і, в першу чергу, за рахунок наших партнерів. Це збільшення їхньої одиниці, наприклад, тих же, ну, ми говоримо, патріотів або айрісів, наприклад, або насамсів. А це повинно бути десятки штук, от мінімум. А на фронті сотні штук якраз тактичного рівня, щоб ми збивали ці шахеди різних типів, ми збивали гелікоптери і збивали літаки. Оце той вихід сьогодні, який має сформований бути. Чи є з наших партнерів такі ресурси? Є. Я сказав, сотні. І сьогодні дійсно треба, щоб була і політична воля, і реальна ситуація, щоб ми її отримали. І поряд з тим дальнобійні ракети, про які ми говоримо, ті, що ми отримали від Британії Storm Shadow, от скальп від Франції. От, і, відповідно, вже ми говоримо, Тауреси від Німеччини і Атакамси від США. Оце буде стратегічний вихід для того, щоб нейтралізувати всі стратегічні об'єкти на окупованих територіях, а нашими засобами на російській території і, зрозуміло, тактичні зенітні комплекси, які будуть збивати оці всі шахеди і інші типи тих дронів або літальних апаратів, які сьогодні Росія виготовляє. Зараз Росія збільшила виготовлення дронів і цих шахедів, типу шахедів, ланцетів, про які ми говорили. Скажіть, будь ласка, от як ви можете пояснити, чому Росія може поставити на поток виготовлення подібних технічних засобів, а Україна не може? Ну, в першу чергу, те, що Росія отримала прямо готові заводи від Ірану. Крім того, що йдуть поставки, не припиняються. Паралельно, відповідно, йде вже завершення будівництва заводів. І в Татарстані, відповідно, в інших регіонах Росії, в Казахстані, зараз в Білорусі планується. Це біля 1000 дронів, якраз, які передбачаються різних типів. В першу чергу, дрони «Камікадзе» з начинкою російською, китайською, американською, європейською, тобто через контрабандні канали, і російською, які вони пройшли в плані взаємозаміни. Тобто цей той блок, який дуже потужний, який вони формують сьогодні проти нас. Але в даний момент ми протидіємо, зрозуміло, різними засобами, отримуючи, наприклад, німецькі потужні зенітні комплекси фронтового типу, які мають 1000 вистрілів у хвилину і 16 цілей беруть одномоментно. Це ще є формат. Це буде боротьба технологій і військових, так сказати, частин і формувань один проти одного. Але в нас, я просто рахую, що все-таки, особливо з початком війни, повинна розгорнута бути наша ВПК. У нас саме передовий комплекс. Танки «Оплот», які продавали сотнями за кордон, у нас один танк на сьогодні. Те, що сьогодні ми могли б його виробляти із комплектуючих західного зразка, це системи наведення, це системи ідентифікації. Танки «Оплот» – один танк? Один танк, так. Да. Ну, те, що офіційно відомо, про кого говоримо. Але ми продавали, наприклад, Пакистан 300 танків. Свій час «Оплот» – це типу «Абрамса» нашого. Тобто вони були поставлені на потік? Вони поставили на потік, але йшли на експорт. Але наші війська не йшли. Але з початком війни, як правило, що робиться? Вся промисловість переводиться на військові рейки. І танки «Оплот», і КБ «Луч»,
із тими ж ракетними системами, які б'ють до 1000 кілометрів, включаючи Москву. Угу. Колосально. От ми говоримо Вільха, там, Богдан, там, і Богдан, і все інше, те, що летить і потужно б'є. Це не ядерний засіб, але це балістичні ракети. Ну і славне наше КБ «Південне», яке виробляло якраз всі ракети до 15 тисяч кілометрів, і на них стоять всі балістичні ракети Росії. Але з іншого боку, ми поставляли і США наземний старт, який запускали в космос, і Європі, відповідно Єврокосмосу. Це те, що в нас є. КБ є і завод є. І не, ми не під санкціями. Навпаки, Захід нам готовий надавати. Чому, на вашу думку, не поставлено військово-промисловий комплекс на військові рейки? Я думаю, що не було організовано такої системи. От якщо ми в різні періоди, призначається потужний менеджер. Наприклад, міністр оборонної промисловості треба взяти. І всі, так сказати, заводи, і всі структури, дуже чітко визначається їх пріоритет, визначається основний менеджер з колективом, який має десь, збираються люди, де б тільки вони не були, тому що частина розбіглася, шукаються люди, і за декілька тижнів налагоджується виробництво. Перше виробництво – боєприпасів, ракет, безпілотників, наприклад, ті ж «Корсари», КБ «Луч». Угу. Це як «Джевеліни», вони ще кращі, тому що «Корсари» вже нові, б'ють на 8 кілометрів більш точно. Їх можна, як говорив мені Коростелев, тоді генконструктор, можна виробити, наприклад, на протязі півроку, рік, ну, 10 тисяч. Це кожен би звод, або навіть кожен бієць мав би якраз «Корсар», типа, угу. От, той же «Джевелін». Любі танки, любі БТРи, любі системи були під повним прицілом. А ще б отримав з заходу, то це взагалі система потужна. Оце перший формат. Тоді ці балістичні ракети, які доставав Чорноморський флот, і всі, так сказати, пускають установки на території Росії. Тоді вже наш західний партнер не говорить, не треба наші використовувати. Ми повне право маємо використовувати власні ракети, власні безпілотники, власні відповідно потужні системи, так сказати, або ті ж танки там і тому подібне. Оце той вихід, який сьогодні є. От, на жаль, не згенерували кращі сили, я б сказав би, от якщо по великому рахунку, навіть спочатку війни, якщо до того не сформувати було антикризовий уряд професіоналів, де оборонна складова надпотужна, і менеджери на кожному напрямку, на кожному заводі. Малишево, наприклад, танковий завод, і КБ «Морозова», відповідно, КБ «Луч», відповідно, КБ «Південне» і багато-багато інших, очолили ті люди, які здатні це робити. А там вони є і до цього часу. І якраз за короткий період наладиться все виробництво по всіх напрямках. Ще раз скажу, а західні партнери дуже ефективно нам допомагали. Я просто знаю якраз модифікацію відносин, наприклад, всі європейські країни, США, Польщі, Німеччини, Франції, Чехії, де високоточне виробництво, навіть Болгарія теж частково могла поставити, там дуже хороша техніка є, навіть радянське виробництво могли б трошки вдосконалити, от вони вже під стандарти НАТО. Оце вихід той, що повинно бути. Це повинно бути в воюючій країні. Так не сталося. Я думаю, що не фатило. Слухайте, ну так не сталося вже скоро другий рік. Не фатило якраз буде. Ні політичної волі, ні знань. В цьому відношенні. І це велике жаль. Я думаю, що це великий прорахунок. Сьогодні поступово починаємо щось налагодити. Я думаю, що це не просто великий прорахунок, а це на межі зі злочином, якщо чесно. Це, я думаю, будемо розбиратися ще після війни глибоко по цій ситуації. Тому що десь іщезли КБ, десь ці виробництва, десь люди ділилися відповідно. І я не побачив на чолі якраз цих відомств, зараз відомств стратегічного розвитку міністерства або на Укрпрому, потужних діячів, так, які б забезпечили і озброєння, техніки, боєприпаси системно. Я ще раз підказую, за короткий період заводи були діючі, розробки в серії. І треба їх було запускати терміново. Оце ще одна проблема, а ми просимо тільки в іноземців. От зараз. Побираємося по світу. Малюк показав іноземним журналістам, як в Україні роблять дрони «Морський малюк». І як, ну, це ці дрони, які цілять в Керченське місто російські кораблі. Це все в підземних цехах випускається. Це оце єдине досягнення, чим зараз може похвалитися команда? Ну, сьогодні ми не будемо розшифровувати все, але вже те, що показуємо якраз водні дрони, це надпотужні. Оце якраз хороша розробка, те, що ми говорили. Вона була розроблена раніше. Я пам'ятаю, ми такі дрони навіть для розвідки використовували свій час. Це і надводні, і водні, і амфібії, підводні. Ще одна тема є так, но надзвичайно важлива. Це якраз той формат, який має забезпечувати наш успіх на морі, бити Чорноморський флот Росії, підривати мости, включаючи Керченський, відповідно, і берегові ці сипуски, оніксів і тому подібне. 400 кілограм вибухівки тільки на одному. А якщо їх запускати сотні, це величезні, так сказати, удари по всім системам. Не спрацює ні одна система ППО. А ще якщо ударні дрони, дальнобійні ракети, оце все, так сказати, повністю вал вогню.
Це я прямо як військовий скажу. Отут уже нічого там не тримається. А тут уже й наступальні операції під це. Оцей вихід з ситуації. Я думаю, що сьогодні розробляється. Є КБ і Луч розробляє. Уже є ті хороші варіанти. Є наші, так сказати, уже й Нептуни, які працюють уже по великій відстані. От багато безпілотників розробили, багато тим. Відстались, прямо скажу. Розробки безпілотників від простого, маленького, який нам передали, наприклад, Норвегія або британці, як Шміль. От буквально, закінчуючи балістичними дронами на 1000 кілометрів, балістична ракета розроблений і в серії пущений, і довго-довго ми не запускали. От тільки зараз прийнята програма, президент підтримав відносно потужної армії дронів різних типів. Не оцих тільки, які літають іменно, як розвідники або наносять невеличкі удари, а які можуть удари наносити і по Москві, і не просто там щось полякати, а потужні будуть наслідки. Ну, чекаємо, коли, власне кажучи, нам не треба інформації, там що, де і як багато виробляють, нам треба результат. Да, долетіло, конкретно. І ми бачимо вал вогню, як ви говорите. Осінній контрнаступ. Зараз я читаю дуже багато коментарів, і західна преса пише про те, що є версії, що от до початку морозів наступати, а потім на зиму знову перерва і весняний контрнаступ. Я не знаю, наскільки це все правильно зараз обговорювати, але як ви бачите за вашими спостереженнями, що планується на цю осінь і на зиму? Ну, стратегія була чітко визначена і президентом, відповідно, і Генштабом, що ми проводимо стратегічні операції якраз літом і осені цього року. Я думаю, що вона принципово не міняється. Якщо ми говоримо про вдалі оперативні і стратегічні операції, вони повинні до кінця року якраз створити передумови звільнення території на півдні, а я думаю, на сході нашої держави. А при самих позитивних сценаріях зайти в Крим. От, і ці формати є. Розуміло, що ми відстали в деякій мірі. Розпочинати, як і всі говорили, треба було весною. Ну, тут є ряд об'єктивних причин. Тобто не все ми отримали, не все виробили перше, як ми говорили, а це повинні ми першу базу виробити. Ну, і зрозуміло, ішла підготовка наших сил прориву, і бригади прориву, і спецназів, і за кордоном 68 тисяч готувалося. Це все набирало темп. Але сьогодні вже питання йде про стратегію. Але ж і ворог не дрімав. Він прийняв концепцію на колеги Міноборони формування. Дві армії, корпуси, 2650 танків обновити, 4000 якраз 350 БТРів, ракетних систем, боєприпасів в режимі онлайн. Тобто працювати системно день і ніч. І оце якраз та модель, яка сьогодні в Росії працює. Да, вона може не високоточно, більшість випадків, але їх багато. І мобілізація відкрита, і прихована, і відповідно контрактики. На кожну область є квота. Скільки вони повинні контрактів мати, і приватні армії. Оце весь загал, який формується проти України. Нові удари, нова стратегія. Ми проводимо контрзаходи. І я прямо скажу, якщо так по всім форматам, ми відстали. Нам треба розпочинати, умовно, кращий варіант березень-квітень, для того, щоб поки що ворог не згенерував свої сили, непотужні укріплення створив і нащупав слабі місця, які створив передумови тактичних, а можливо стратегічних наступів. Ну, так не сталося. Це справа сьогодні Генштабу. Перейшли до нової тактики нищення резервів, нащупування слабких місць, витягування якраз основних передових частин ворога в окремі сектори, наприклад, Куп'янськ, там Кантемірівська дивізія, повітряно-десантні війська, вони втягуються, навіть наступають, але ми їх тоді проводимо удари, і це один з методів. Тяжкий, складний, я прямо сказав, але резерви нищуємо. Пробиваємо, так сказати, по флангам біля ми Краматорська говоримо в цілому, або, наприклад, Бахмут, Краматорська, Бахмуту якраз іде, Клещіївка, про це якраз Андріївка, точно так же Бердянський напрямок і Мелітопольський на півдні, але це підготовчі тактичні операції, поряд з великими боями і от по тим же резервам. Стратегічні операції повинні готуватися, да, вони закриті, але я думаю, що час наступає. І я по всім ознакам, ми все-таки маємо можливість восени цього року провести ці стратегічні наступи, може це на півдні або на сході. Є передумови хороші по Запорізькому напрямку, особливо із херсонських, так сказати, позицій. І зрозуміло, якщо ми подолаємо якраз це угрупування, а всі умови є, це комплексні дії повинні бути. Задіяння всіх потенціалів. І дальнобійних ракет цих, які ми граємо до 300 кілометрів, і хаймерси до 80 кілометрів, і дальнобійні артилерії 40-60 кілометрів, і відповідно всіх сил спеціальних операцій, які діють, повинні в тилах і з флангів. Це те, що задіюється в великих операціях і дає можливість нам просуватися уже швидко, ефективно. Але треба нащупати ці всі можливості, вести ворога в оману, а тоді відповідно проводити операції. А якщо дозволить якраз всі наші можливості, а правильно спланована операція, комплексна, я підкреслюю, не тупа, от пробивати мінні поля, це не працює. Це деструктивно.
хоча ми говоримо мінні поля, мінні поля. Так, да, це є проблема, але треба їх і обходити. Як ми пам'ятаємо, різні групи російських патріотів заходили в Білогородську область, в Обрянську, без ніяких мінних полів. Треба заходити таким чином десь, шукати такі місця і проводити таку стратегічну операцію, яка дозволяє зайти з флангів, а сили спеціальних операцій з тилу ударити, а перед цим валом знищити резерви, що вони будуть дезорієнтовані. Оце той формат, який дозволяє звільнити Південь і будуть тікати до Криму. І в період заходу в Криму дальнобійними ракетами Чорноморський флот, тими ж водними дронами Чорноморського флоту. Головне, щоб вистачило цих дальнобійних ракет у той час, коли вони будуть... А треба комплексно задіяти і ракети, і ці ж дрони водні, і повітряні дрони, і диверсійні операції, і по флоту, який з калібрами стоїть, а тоді їм буде не до калібрів, тому що будуть знищені. І точно так же по Керченському мосту. Паралельно це все. І наступальні операції, і флот, і відповідно, і міст. Тоді западня кримська, так сказати, територія. Ви бачите ознаки того, що така операція готується? Принципово, да. Але я ще раз підкреслюю, це і справа сьогодні команди. Ми не можемо говорити про конкретні ситуації. Це як версії, вони їх висуваються, і вони є реальні. Не то, що це такі теоретичні, це реальні дії, але відповідальність лежить на Генштабі. І вони повинні визначити, яка операція буде пріоритетна, чи ця, чи можна іншу, в іншому секторі. От, тому в даний момент повинні оцінити сили ворога, спланувати комплексні операції. Перше, я підкреслюю слово комплексне, це обов'язкові. Як військовий розумію, що це тільки такий вихід створює передумови стратегічних наступальних операцій. Тільки пробивання окремих регіонів – це передумови для чогось. Або відволікання відповідної позиції, або прощупування слабких місць. А якщо ми говоримо про стратегію наступу, це повинно бути повнокровні дії всіх секторів, всіх можливостей і всіх видів збройних сил. Отут, я думаю, Генштаб готується. І осінь може бути визначальним. Тоді є перспектива звільнення. А не затягування, як багато говорять, на рік, на півтора, вже говорять деякі наші віце-прем'єри, на півтора-два року. Це не працює. Дякую. Спасибі вам за інтерв'ю. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.